всім привіт. Сьогодні я вам покажу, як демонтувати ось цю панель, щоб дібратися до магнітоли або до цих переключателей, що вам потрібно. Маю ось такий набір. Ним я буду її знімати. Потрібно знімати пластмасою, щоб не поцарапати ось цю пластмасу. Неметалічними предметами. Дивіться, у нас ось у цьому місці є виємка. Туди ми заставляємо ось це і тягнемо на себе. Підважуємо. І по колу йдемо таким самим чином. Тягнемо на себе, щоб відкрити кліпси, зняти. Ось таким чином. По колу. Все робимо легенько, щоб не їх не поцарапати, не подерти. Та тягнемо на себе. Ось. Ось у нас і панель демонтована. Зараз покажу вам ближче. І так, дивіться. Покажу вам. Ось у нас є ця виємка. Куди ви собі запихаєте, чим підважите, та знімаєте. Так, щоб зняти магнітолу, у нас є. Кріпиться вона на 4 болтках у нас. 1, 2, 3 та 4. Знімаєте, з'єднюєте, від'єднюєте фішки та знімаєте магнітолу. Так, так само з переключателями. Від'єднюєте фішку та знімаєте цілу. Дивіться, покажу вам, де знаходяться кліпси, щоб ви знали. Ось одна кліпса у нас. Ось друга. За магнітофон йде. І третя. Ось вони так і знаходяться. 1, 2 та 3. І зверху ось ці три кріпляться ось сюди. Це, щоб вам було легше знати плюс-мінус, де є кліпси, щоб було легше їх зняти. Та збираємо все у зворотньому порядку. Так. І закладаємо все у зворотньому порядку. Спочатку верхні. Та все йдемо тако донизу. Все. У нас і поставили на місце. Всім щасливо.